мене був квіток на Харків на завтра. Ну, ні. Не планую. Буду тут. А сім'я також? Ну, сім'я в Харкові. Ми родом з Харкова. З Харкова. А сім'я не планує до вас сюди їхати? Вони не зможуть. Старенька мати. Що плануєте робити? Я не знаю. Чекаємо. Чули вибухи? А як же, я на Лісовій, я жила всю жизнь на Прорізну, а тепер на Лісовій, там хорошо почула. Несколько раз, вообще где-то даже 6-5 не було. Ну що зробиш? Що буде, те й буде. А що плануєте робити взагалі зараз? Зараз йду на роботу. Одроблю, поїду додому. На Лісову? Ну а як же, а куди ж? Доця зове на Оболонь, син зове туди, а я поїду домой. Ну що ми будемо бігати, що це дасть? Нічого. З Києва не плануєте їхати? Ні. Так, чесно говоря, сильно-то и ехать некуда, кроме кладбища. Там, где, ну, все похоронены. На станція Голосіївська. Користуйтеся метро безпечно. Носіть маску правильно. Next station – Голосіївська. Алло.